Панове, перед тим, як перейти до першої теми, просто в режимі бліц. Як би ви відповіли на питання, яке ми адресуємо аудиторії? Прошу. Ну, сьогодні було хоч рейтингове голосування, але ми проголосували за відставку генерального прокурора, так як будемо голосувати за відставку і прем'єр-міністра, і міністрів, і всієї влади. Просто до вас запитання. Чи почуваєте ви себе в безпеці? Ви і ваші близькі. Чи не страшно вам сьогодні жити в Україні? Не так дивлячись, або ні? Не дивлячись ні на що, ні. Ні. Олеже? Мені також не страшно. Більше того, ви знаєте, що я, як і 5 народних депутатів, зразу після Революції Гідності ми пішли на війну захищати країну, і нам не страшно, тому що ми повинні не боятися будувати майбутнє для українців і для наших дітей. Якщо я не помиляюся, поправте мене, якщо ні, єдина людина, яка голосувала за санкції тут, в цій студії, зараз це пан Олег Осуховський. Правильно? Правильно. Олеже, тут у мене таке запитання. Вже вкотре наш продюсер Василь Голованов разом із продюсером 112, цього разу ще й з нашими журналістами, вимушений замість того, аби займатися менеджерською роботою на каналі NewsOne, вести ефіри, займатися прямою журналістською діяльністю, вимушений, вибачте, літати по закордонах, аби просити у Європейського Союзу захисту для свободи слова в Україні. Чи не соромно вам, що ви, зокрема, стали людиною, яка причетна до того, що я захищаю інформаційну безпеку нашої держави. Якщо добре, що ви хоч поїхали в Євросоюз, а не в Росію про захист. Я, наприклад, кажу, тому що якраз йшлося про те, що передано в управління NewsOne Партнову, який там з режимом Януковича узурпувала. І зараз якраз і РНБО, і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має розібратися в тій ситуації. Якщо нема цих порушень, якщо нема загрози національної безпеки щодо вашого каналу, в тому числі, тоді ясно, що все буде нормально. І це для вас також буде добре і буде імунітет на майбутнє. Пане Олеже, ви як людина, яка була на Євромайдані, скажіть, вам перед європейцями не соромно, що топ-менеджмент каналів вимушений летіти до Сенату і просити: нас влада не чує, нас наша Верховна Рада хоче закрити, допоможіть нам. Послухайте, Верховна Рада вас не закриває. Верховна Рада звернулася до РНБО, щоб перевірити ваших бенефіціарів і так званих управляючих зараз каналом. Тому що я ще раз наголошую, тому що йшлося про Портнова, і він відповідно сам про це заявив, що він буде управляти з Москви каналом NewsOne. І відповідно, тому ми звернулися до РНБО, і звичайно, що ще раз наголошую, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має це перевірити. Якщо відповідно це є неправда або є це, ясно, що ваш канал буде працювати. Ви знаєте завжди, що ми відстоюємо свободу слова, тим більше відстоюємо ваших журналістів. Наприклад, ваші журналісти, наприклад, були 14 жовтня на День Святої Покрови, на День захисника Вітчизни, України, на день створення Української повстанської армії, на день козацтва 14 жовтня ваші журналісти були, зокрема, на марші. І, відповідно, ми надали охорону, хоч були провокації. Прекрасно. Хотіли, правильно. Ви надали охорону журналістам, кажете? Послухайте. В якій країні ми живемо, де журналістам треба охорона? Про це я і кажу. Від кого? Від провокаторів. Від провокаторів, які намагалися спровокувати ситуацію. Почули. І ми зробили все для того, щоб не було спровоковано ситуацію. І ви, будь ласка, не наїжджайте на нас, а подякуйте за те, що ми це зробили. Ви захистили свободу слова. Зокрема, ви на марші націоналістів. Зокрема, сьогодні було оприлюднено паном Князєвим деякі матеріали з справи, зокрема, відеофрагменти відеодопиту. Людина, яку звинувачують, яка є підозрюваним нині, точніше, в цьому вбивстві, заявила, що, зокрема, Катерину вбили через русофобські погляди. Вона негативно відгукувалась про воїнів АТО.
Це знову ж таки з відео Князєва. На вашу думку, чи немає нині вже, враховуючи ту велику кількість злочинів виконавцями або вбивцями, в яких виступали воїни АТО, говорити про те, що сьогодні є все ж таки в цьому проблема, і треба з цією проблемою, зокрема державі, зокрема різними способами, щось робити? Ну, по-перше, я би на вашому місці дуже часто не наголошував воїн АТО, воїн АТО. Якщо люди вчинили злочин і це доказано, це є злочинці, які мають відповідати за свої злочини. І я не погоджуюсь, що сьогодні, і ми навіть створили цю ТСК тільки для Каті Гандзюк, а ми створили... І, знаєте, такі превентивні методи, щоб в майбутньому такого більше не повторювалося із іншими активістами. Бо ви знаєте, замовляєте хлопця 3 рази в Одесі, правоохоронні органи не реагують. В тому самому Рівному, так, на моєму окрузі, кандидата в депутати до міської ради від «Свободи», так само кислоту 3 роки назад вилили в очі. 6 операцій людина перенесла, не бачить на одне око. Буквально 1,5 місяця назад депутата від «Свободи» міської ради в Рівному спалили машину. Тобто це що таке? А я вам скажу, що таке. Це не працює правоохоронна система і судова система. Тобто держава на сьогодні, на жаль, втратила монополію на силу. Бо, пам'ятаєте, в 90-х роках що робили? Йшли в спортивні клуби, так, ставали рекетерами. Зараз йдуть якісь там охоронні фірми і стають тітушками, і через тих тітушків там віджимають бізнеси, б'ють активістів і так далі. Але то, в тому все винна влада і система. Гнила, корупційна, олігархічна. Поки ми цієї системи я вам поясню чому. Тому що наближаються вибори, і, наприклад, для влади потрібно зберегти посаду президента, для влади потрібно зберегти велику частину народних депутатів там через рік на парламентських виборах. І вони домовляються, по-перше, з системою правоохоронною, і, по-друге, з мерами міст, з тим самим Трухановим в Одесі, в Запоріжжі, в тому самому Харкові. Вони домовляються, тому що мери мають дати для тієї влади голоси. І, відповідно, якщо є активісти ті самі, які бореться проти забудов, проти вирубки лісів, і, відповідно, таким чином влада не реагує і кришує от тих бандитів і тих мерів і так далі, тих, які вчиняють ті злочини. І тому ми сьогодні створили тимчасову слідчу комісію, хоч ми вже давним-давно вимагаємо створити і прийняти закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії. Тоді набагато би легше було і народним депутатам і створити ту ТСК, і набагато легше було би працювати. Більше того, я рано чи пізно впевнений, що буде створений і прийнятий закон про тимчасові слідчі комісії. І ми, і більше того, ми будемо розслідувати і факти корупції з 91-го року, тому що більше 120 мільярдів доларів було вкрадено в українського народу. І повірте мені, саме основне – ліквідувати оцю гнилу, корумповану систему. А її як можна ліквідувати? На перевиборах обрати тих народних депутатів, тих обранців, того президента, який буде працювати для країни і для українців, а не для своїх власних інтересів і прикривати далі олігархів нашої країни. Ну, звичайно, що ми повинні вшановувати наших героїв, учасників, зокрема, Другої світової війни. А під час Другої світової війни загинуло 8,5 мільйонів українців. Так само, як і захисників в Києві, коли боролися, зокрема, і українські націоналісти, і, зокрема, Олена Теліга, яку разом з євреями багатьма розстріляли в Бабиному Яру. Так само ми маємо вшановувати всіх героїв і всіх, хто бореться і боровся за Україну. Так само, як ми зараз вшановуємо наших героїв, які віддали життя і на Майдані, і на сході України, які, по суті, зараз наші герої захищають територіальну цілісність нашої держави. Так само, як ми вшановуємо наших українців під час голодоморів, які вчиняв комуністичний режим, ми так само вшановуємо. І я вважаю, що тут не може бути ніяких дискусій. І вшановуємо, зокрема, тих, кого Ватутін в те саме Дніпро
Дніпро загнав. Відповідно, я думаю, що історією повинні історики займатися, а ми повинні думати про майбутнє України, української нації, української держави. Пане Олеже, нам чогось хорошого чекати? Ну, я думаю, що якщо буде зустріч Путіна з Трампом, я думаю, що чекати, тому що, знову ж таки, політична ситуація в Сполучених Штатах заставляє Трампа реагувати на Путіна дуже жорстко. І от ті фейкові вибори, які відбуваються чи відбудуться на окупованих територіях, я думаю, вони також будуть обговорюватися. І я думаю, що більше того, ми будемо мати ще більшу підтримку після того для українського війська, тобто і що стосується летальної зброї. І таким... Олеж, нам треба підтримки більше, чи щоб конфлікт нарешті завершився? Нам треба, щоб конфлікт завершився, але конфлікт завершиться тоді, коли зміниться формат, тому що мінський формат, він не працює. І ми давним-давно говоримо про Будапештський формат, Женевський формат, де мають бути залучені набагато потужніші Сполучені Штати, Великобританія. Тоді, можливо, конфлікт завершиться швидше. Але конфлікт завершиться, бо, знаєте, реально, коли з Путіном хтось домовляється... Конфлікт – це війна. Так, це війна. Це правда. І коли з Путіним хтось домовляється, а з ним неможливо домовлятися, ну, ми маємо свої приклади. Це і Іловайськ, і Дебальцево, коли нібито влада домовлялася з Путіним, а потім полетіли гради і загинули тисячі наших військових. Відповідно, таким чином ми маємо вимагати посилення санкцій і від Європи, від Сполучених Штатів Америки для Росії і самого Путіна і його оточення, про яке говорить, зокрема, пані Олена. Я вважаю, що після такого спічу Хуга, колишнього представника в Україні ОБСЄ, я думаю, що він вже може йти, як мінімум, депутатом Держдуми Російської Федерації. І ну, чому ні? Ну, тому що ми прекрасно знаємо і бачимо тут в Україні, що саме ми дотримуємося мінських домовленостей, а терористи, сепаратисти, які атакують кожного дня наші позиції, де гинуть наші військові, не дотримуються. Чому цього не бачить місія ОБСЄ? Ну, напевно, треба запитати про російського політика майбутнього, можливо, Хука. І більше того, що справді Росія зараз витрачає мільярди доларів на лобістів і в Америці, і всій Європі. І то не для кого не секрет. Але, знову ж таки питання є до нашої влади, яка торгує з окупованими територіями, яка торгує з Росією, де є наші постанови свободівські з 2014 року розірвати дипломатичні відносини з Російською Федерацією, де є наші постанови припинити торгівлю з окупованими територіями з Російською Федерацією. Ніхто цього не виконує. Можливо, владі це вигідно. Якщо владі це вигідно, то ця влада має йти і прийде нова влада, яка закінчить війну в Україні, де буде панувати мир.